російські окупанти не припиняють спроб наступу на Бахмут Донецької області. Як повідомляють у Луганській військово-цивільній адміністрації, поблизу 7 міст та сіл на межі Луганської та Донецької областей зафіксовані авіаудари. Противник зосереджує зусилля на ураженні військових об'єктів та елементів інфраструктури, залишаючи населені пункти без газу та світла. Також ворог обстрілює позиції українських військ уздовж усієї лінії зіткнення, застосовує ракетні удари, танкові атаки, міномети і системи залпового вогню. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, наші вітання вам. Вітаю. Пане Сергію, повідайте нам про останню оперативну ситуацію, зокрема на Луганському напрямку. І що вам відомо про життя в окупованих, тимчасово окупованих містах? Тому що наразі ви повідомляли про те, що там люди, які не погоджуються із тамтешньою політикою пропагандистською, їх забирають якісь місця і проводять над ними неприємні речі. Так, ну ситуація залишається досі такою, як і була протягом вже декількох тижнів. Тобто частинка Луганщини досі не скорена, і там наші захисники міцно тримають оборону і знищують всі намагання, всі підрозділи, які російської армії, які намагаються прорвати лінію оборони. Тож поки що стабільність в цьому напрямку залишається, і слава Богу. Що стосується окупованої частини Луганщини, то дійсно, ну там проводяться такі каральні заходи різні щодо людей з проукраїнською чіткою позицією, знищується література україномовна і книжки взагалі в цілому про Україну. Гуманітарна ситуація в регіоні, вона просто катастрофічна. Справа в тому, що не прибирають біля міст тіла загиблих людей, і немає різниці, чи це військові, чи це цивільне населення. В Сєвєродонецьк приїхали якісь представники з Росії, представники якоїсь медичної галузі, поки що не маємо чіткої інформації, але люди по лікарні ходять в захисних костюмах, тому що зараз почалась інфекція дуже потужна. Якщо місцеві жителі починають пити воду зі свердловин, то в них розвивається достатньо швидко хвороби, і це якраз тому, що загиблих не прибрали, і от продукти розкладу тіл, вони просто потрапили вже у воду. Ну і плюс, можу сказати, що працює партизанський рух на Луганщині, і от нещодавно була підірвана система розподілу напрямку по залізничній колії в Сватовому, тому зараз російська армія не зможе нормально постачати озброєння та боєзапаси до них.